На Ічнянщині станом на 9 ранку 11 жовтня вибухи продовжуються, але їх інтенсивність значно зменшилася. Про це повідомили в управлінні ДСНС в Чернігівській області. Авіація проводить гасіння окремих осередків пожежі на технічній території арсеналу. Для цього залучені літаки Ан-32П. Спочатку робіт здійснено 24 скиди води, це 192 тонни. Сьогодні зранку роботи продовжилися, вже здійснено 3 скиди води, 24 тонни. Окрім цього, пожежно-рятувальні підрозділи заправляються водою пожежні танки Міноборони. Рятувальники, кажуть, докладають всіх зусиль, аби скоріше ліквідувати загорання. Відповідно до затвердженого прем'єр-міністром України плану, піротехнічні підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій приступили до очищення 16-кілометрової зони, прилеглої до арсеналу. Роботи проводяться в таких населених пунктах, як Ічня, Дружба, Августівка та Гмирянка. Забезпечено реагування на 91 випадок виявлення населенням підозрілих предметів. Вилучено 432 боєприпаси. Піротехніки розчищають від снарядів населені пункти, які потрапили в зону ураження, та проводять розвідку прилеглих територій на наявність вибухонебезпечних предметів. Не дивлячись на те, що роботи поки не завершені і сліди надзвичайної ситуації повсюду, мешканці, які були евакуйовані, а станом на 10 жовтня їх було 12,5 тисяч осіб, потихеньку повертаються додому. Люди повертаються, да. Вони бояться мародерства і тому повертаються, щоб доглядати за тваринами, які залишилися в господарстві, і також за домівками, за своїми. Так. А наразі повертатися до своїх домівок є вкрай небезпечним. Люди повинні це розуміти. Спочатку піротехніки повинні оглянути всю прилеглу територію і впевнитися в тому, що це є безпечним. До Парафіївської ОТГ, де розміщуються евакуйовані, продовжує надходити гуманітарна допомога. Вчора та сьогодні вантаж надійшов з Миколаївської області. Привезено їжу, засоби гігієни, одяг та взуття. Небайдужі чернігівці можуть принести пакунки до навчально-реабілітаційного центру номер 2 та до обласного молодіжного центру. Працює гаряча лінія.